Дощ триває, і зараз ми добралися до головної вулиці Паттайі. Я думаю, ви будете, переглядаючи це відео, просто шоковані. Це треба бачити. Ви готові? Поїхали! Всю вулицю, справді відчуття такі неординарні. Справді дітям сюди не варто йти, тому що можна побачити все, що хочеш. Пропонували і покурити, і гашиш, і наркоту, одним словом, цікава, дуже цікава вулиця. Я думаю, що вона прирівнюється до Нідерландської вулиці, саме вулиці Червоних Ліхтарів, а я думаю, може навіть і ще похлеще. Варто будете в Паттайі, обов'язково завітайте саме на головну вулицю цього міста. Є на що подивитися.